слова. Хочу, перш за все, користуючись нагодою, привітати всіх з Новим Роком, з Різдвом Христовим. Хочу всім побажати достатку, злагоди, миру в нашій країні, добра і всього самого-самого найкращого всіх земних благ. Вітаю вас з цими святами. Хочу подякувати нашим гостям, нашим юним артистам, нашому з вами колективу Новопетрівчанка, всім цим людям, які на сцені, за сьогоднішній чудовий концерт і, звичайно, в першу чергу нашому директору будинку культури Альоні Степанівні. І знаєте, вже в традицію війшло нас святкувати і проводити так цей захід. І приємно, що до нас приїздять гості з інших сіл. Сьогодні тут були з нами гості з Лютіжа, були гості і є гості з Демидова, з Козаровичів. Давайте їм подякуємо, поаплодуємо. І ми хотіли б з Альоною Степанівною відзначити і подякувати не тільки словами, а, як то кажуть, і подяками, і вручити подяку аматорському колективу «Журавлині ключі», подяку за вагомий внесок у розвитку і збереження культурної спадщини та участь у мистецькому заході святкової різдвяної концерт. Народному аматорському хору «Поліський оксамит». Подяка за вагомий внесок у розвиток і збереження культурної спадщини та участь у мистецькому заході. Аматорському колективу «Любисток». Будь ласка, оплески. Хто вас командує? Ви? Лютіжській леваді народному аматорському фольклорному ансамблю. Подяка! Дитячому аматорському ансамблю «Калинове намисто». Давайте гучні оплески, будь ласка. Ну і, звичайно, нашій новопетрівчанки подяка за вагомий внесок у розвиток і збереження культурної спадщини та участь у мистецькому заході.